Океанське перехрестя, ім'я якому – Маврікій. Всі раси землі, десятки мов і релігій змішалися в цьому мікросвіті. Навряд чи знайдеться на землі інше місце, настільки барвисте в етнічному плані. Особливо круто замішаний етнічний коктейль у столиці. Місті, що носить ім'я французького короля Людовіка XIV. Маврікій починається із цукру. В ньому є все життя острова. Цукор – це основний продукт маврікійської економіки. Не вважаючи нас, панів-туристів, тих, що приносять маврікійські скарбниці, другий по значимості доход. Настав час зробити невеликий відступ. Є у нашому місті туроператор Fiji Voyage. Його співробітники побували в більш ніж 50 країнах світу. Вони готові поділитися з вами своїми враженнями і дати найповніші і найдокладніші рекомендації. Але, роблячи програму про Маврікій, ми звернулися в Fiji Voyage насамперед тому, що для бажаючих поїхати на цей чудовий острів тут пропонують найпривабливіші в Україні умови. З особливим удовольствием хотіли б представити нове направлення на українському ринку. Це остров Маврікій, і це направлення стало очень быстро одним из наших любимых. Прямые договоры компании Fiji Voyage с зарубежными операторами, с авиакомпаниями позволяют нам проводить собственную ценовую политику и предлагать нашим туристам цены на Маврикий вне конкуренции по Украине. Неделя отдыха в отеле категории «Стандарт» с проживанием, двухразовым питанием, с медицинской страховкой и, замечу, с международным перелетом обойдется около 1500 евро. Очень выгоден отдых на Маврикии для семейных пар с детьми, так как политика отелей очень лояльна по отношению к детям. Они предлагают скидки для детей не только до 12 лет, как это принято обычно, но и для подростков до 18 лет. Отели предлагают безупречнейший сервис. И во всем это сказывается. В любом отеле, от самых элитных, входящих в сеть The Leading Hotels of the World, до демократичных Coco Beach, Sugar Beach, туристы получают безупречный сервис. Мы очарованы островом, его романтической атмосферой, его потрясающими закатами, ванильными ароматами его окутывающими и создающими неповторимую ауру. Каждый отель устраивает обязательно креольские вечера, которые соответствующая кухня подает соответствующие блюда и с танцами девушки в этих бесподобных юбках танцуют, на гитарах играют, на пляже расставляются огни. В общем, все очень романтично и очень своеобразно. У мельканні оголених мускулистих торсів, у хвилеподібних рухах жіночих тіл, кокетливих зворотах голівок читається щось язичне, стародавнє, те, що йде в далеку пору зорі людства. Коли шуміло пальмами та шелестіло прибоєм, дійсно райське місце на землі – острів Маврікій.